Анатолій Люборацький. Частина 1. Розділ 10. Так пройшов час до самого екзамену. Антосю все втікав, все ховався, і Ковинський все йому торкотав своє. На екзамен Антосю позичив чобіт і пішов. Ой, чому? Ти в клас не ходил? поспитав смотритель на екзамені. Не було сапогов, відказав Антосю. А почему не учился? поспитав той. Антосю мовчав, то учитель каже, сміючись: Не було охоти. Так от ми подадім йому охоти взять його! гукнув Смотритель. Роздягли Сіромаху і вчистили мало некопу. А він, не борак, що пікнув. Останній праздник цього року. Ковинського сключили, а Антося оставили на другий курс ще на два роки. Як приїхав Антося додому, мася й не подивилась на його. Все однакова була. Та він перемінився. вже не побіг, вигадуючи, як торік. А наче боявся, наче соромився, наче одурів. Став собі коло порога та й стоїть обдертий, обшарпаний, лиш чухається. Чи нема в тебе куки? поспитала мати. Ні, нема, відказав Антосю. Треба тебе пускати, каже Орися. Ні, не треба, озвався Антосю, все стоїть на своїм місці. Чого ти? наче чужий, каже мати. Лупнув неборак очима і мовчить. Антосю, ти чуєш? заговорила текля, веселенька та здоровенька, ласкаючись коло матері. Антосю лиш очима лупнув і почухався. Чого ти мовчиш? допитується текля. А він все мовчить, лише очима поведе. А в нас баштан є, заговорила мала у мами з під руки та ще й зміною. Антосю усміхнувся. Та не тим дитячим, щирим усміхом, що від його аж іскри скачуть, а якось, наче, знехочу. Хе, вільчисько. заговорила Мася, йдучи з хати, і погладила його через вид, як зближалась. Що, якби це авторік?» а тепер і не поглянув. Буду, каже собі, паламарем, а це попівна, треба привикати». Ще до його заговорювали. І вже аж силою посадовили, а він мовчить та й мовчить. Найбільше текля чіплялась, та жебоніла, жебоніла і відступилась, та й почала плакати. Загордів, каже. Як мася, що вже й говорить не хоче. А Антосьовій, не в думці, вийшов собі на двір і сів на призбі та й грюкає ногами і думає: Отут я в татка бачив, отам балакав з ними. А ось корогва стояла, як вони на столі лежали, он той кіл, що вони забивали, а я держав. Все згадав сиротина, і от-от заплакати. Вже і сльози навертались, і в горлі заболіло, як перед плачем, і самі лиця кривилися, і брови моргали. Та побачив хворост на купі. Іначе не він сидів на призбі, кинувсь до хворосту і почав пруття витягати. Веселий, не вибирав повну жменю, зв'язав їх у різку і став бити по призбі та все приговорює. А будеш учиться, а будеш ото тобі, Учись. І другим голосом, наче плаче Буду, господин учитель, їй Богу буду. І знов першим голосом. Я знаю, що будеш. Сики його! Лучше, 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 лучше. І тим другим Ой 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 ой, Господин учитель, помилуйте! ой ой ой. Як наб'ється вдоволь, та й крикне «Довольно! слідущий! І почав, начебто, той проситься. Господин учитель, я вже буду учитися. Та таки не помилував, почав сікти та приговорювати. Там слідуючого позвав і бив та й бив. З призби шматками глина летить, а він примовляє. Ото тебе знай, ото учись, а то ви ж розібрали себе!» А на цей лад, балакуючи, знов зв'яже різку і знов теж починається. Спочатку йому минало, а далі почала їй сваритись. Не так хто, як Орися. Чи поруха була, та й сердилась, що призьби пообивав, а її треба мазать. Згодом і штовхать таки почали, а хлопець, що той чорний віл, лиш боками поведе, як його штовхнуть. Так, шукаючи пруття на різки, аж хворост розвернув. А що вже тих цурпалків, що відлітали, то не раз і в борщі було. Тільки роботи мав Антосьо за всі вакації, що хльостав, та й хльостав. Було іноді і вийде з подвір'я. Ну, думають, на баштан потяг вишлють чи вечеряти, чи обідати, а його там і не було. Як не в лозах різки плете, то де-небудь зариється в солому і пухне. Чому ти не підеш не побавишся, як торік? каже мати. Не хочу я, озветься Антось, з мужиками заходити і піде на тік, щоб з очей зійти, або й на баштан потягне, на яку годину. Та й там хльоста, аж діри з землі повибивав. Здичавий хлопець, думали вдома, а стара не забула спогадать свого покійного татуня, зітхне і каже «Не даремне покійні було, розказують, що то будуть не учителі. А мучителі. Оце так вимучили всю жвавість дитини, а яка хороша була та жива, яка. Так і зріс він ні до чого. Що в йому кипіло, зараз виявилось, як тільки попромували його в четвертий клас. Та до цього ще далеко було. Не було другого Ковинського, щоб стати вище Антося, то на друге літо вже він передводив. Ні горох, ні садок від його не виховались, бо мав уже цілу компанію, а сам був хлопець ручний і на всі вигадки митець. Дав Бог дарування, та лиха доля лиху дорогу показала. Той пропадало воно над різними штуками. Ще торік він показав себе, як вели з горохом до Смотрителя, а на цей рік нових штук наплатав що й не нарозказуваться, чого ж вже молдавани не придумували, а спіймати його жодним способом не могли. Та раз таки застукали на дереві ще й не самого, а з компанією. Е, ви всякі такі, закричав молдаван і вчепився до одного. Ось де я, дядечку, заговорив Антосіо з яблуні, йому, аби тих вимотати, а сам викрутиться. Всі вже знали Антося і напосідались на його, та молдаван, пустивши того, кинувся сюди. От я тобі, каже. Ти думаєш, що й мене здуриш, як других? Злазь, каже, злась. Здійміть мене, то злізу, озвався Антось. Злась тобі кажу, гукнув молдаван. Здійміть то злізу, а сам не можу, бо дуже об'ївся ваших яблук. Та славні ж вони у вас. Погукав той, погукав та й лізе на дерево, а Антосьо все вище. Як побачив, що молдаван вже не скочить, бо високо виліз і в гілки вбрався, тоді сам по геляці та до сливи щепивсь заверх і з'їхав на землю. Бувайте здорові, дядьку, каже, і лиш закурилось. Бач, га? Отак одурити старого, заговорив молдаван на яблоні. Це чорт не дитина. Дух Святий зо мною, кому б оце в голову прийшло? Так чоловік кметував, поглядаючи, а Антосьо ровом, поза садками та в пашні, свиснув на братію і пішли гуртом виспівуючи. Любили старші Антося за його штуки, піддавали йому духу, а він і пішов, та й пішов по слизькому. Все тільки штуки витворяв, а в книжку й не дивився. Проте таки перейшов у третій клас. Був би він попас, та ось що трапилось, прислали нового учителя. На перший же клас він спросив Антося, а цей ні в зуб. Аж мені встидно, каже учитель. Сідай, та й не кажи нікому, що тебе спрашували. Колупнуло Антося за серце, аж заплакав. З цього і почав учитися. І яблука занехаяв, і все. Тим то і попромували його в третій клас. Тут було вже два учителі, іначе один одного хотіли перейти в жостокості Той б'є, а той ще лучше. Та пройшов місяць, Антося не вибили. Приходить і другий, а його не б'ють, і вчиться він, аж всі дивуються. Та нема такого, щоб небитим вийшов з духовних шкіл. Не за одно, то за друге, або просто за те, що небитий, розтягнуть і дадуть, аж не присядеш. У духовних школах, після обід, поки що ходили, пишуть, було упражніння. Або з латинського чи з грецького на московське перекладають. Або з московського на латинське чи грецьке. І, Боже, сохрани помилитись в той день, як після обід писати, як роздаватимуть тетраді, набереш, як убогі в торбу. Латинським учителем був вже немолодий чоловік, Заторський звався, ходив з бакенами і сік, й теплий, його духу боялись ученики. От і принесли в понеділок латинські упражнені, та не роздавали, а поставили на столі, щоб то суд видати. Опріч упражненій там завдають на неділічний день писати окупації, що небудь з книжки на одну неділю по грецьки чи по-латинськи, а в другу теж саме по-московськи пишеться. Хто не бачив окупації, той не зна, що вони за штука. А це от що. З білого паперу зшивається тетрадь в лист і обрізуються кантички, себто спідні краї зна два цалі, щоб тетрадь вийшла трохи що не квадратна. Лінюється її і пишуть. Для окупації особне чорнило роблять. Льсньонце, як там звуть, тобто лискуче таке, як дзеркало. І вже ж не пишеш, а печатуєш, і всіх святих спросиш допомозі, і самого Бога, і кого знаєш на небі, щоб тільки добре написати. Бо як зле напишеш, або хоч і гарно, та помилишся, або жида змалюєш, то вже прощайся. В суботу, як не заєць, то коні, так і присняться. Так от і дадуть Та як зайця, то ще нічого. А вже як до коней дійшло, то й Бог забув. Нещастя оті сни. Кому присниться таке диво, то вже і плаче. Чого ти плачеш? питають. Еге, чого? Коні снились? Хе -хе. Відказує. І ніхто не подивує, що того плачеш, бо кожен зна, що віщує такий сон, бо й самому не раз таке снилось. Кажуть: не вір в сон. Ні, в сон треба вірити, скаже кожен школяр. Я вже скаже сам перевіривсь, що як сняться мідні гроші, або що яйце єси, або яблука, вишні. То будуть бити. Ще це іноді віщує тільки сльози, що в калю дадуть або на коліна поставлять, а вже як присниться заєць або весілля, або коні, то таких дадуть гарячих і вже зараз знати, кому таке снилось, як зварений іде в клас. Другий бідняка не видержить і втече з класу. То дивись, приведуть, і збудеться сон. Найчастіше сниться оце перед суботою, бо тоді, мовляв, окупації було роздають, або в понеділок, бо тоді упражнення приносять, а в неділю учитель має час перечитати. Влучилось так, що в суботу окупації Заторського роздавали і вибили Антося, що погано написав боявся, трясся, та й не вдалося. В понеділок принесли окупації подавати. Як передзвонили на міста, Понесли їх до учителя, як їм бува, та незабаром і в окупації назад. Тепер би подивитись на дітвору на жодному не було свого образа, всі білі, аж зелені, зараз кинулись до книжок, а найбільше кому коні то що снилися. В класі тихо, що чути, як муха летить. Таку тишу в сінцях чути йде хтось. Один, кому ближче було, подивився у двері крізь дірочку і вже лиш пальцем махнув та й сів. От двері хлопнули, і показався Заторський у своїй сірій шинелі з плисовим коміром. Загрюкотало, що всі на ноги схопились, і один, як дзвінок, прочитав. Царю небесний. Хто, кажуть, не був на морі, той не молився. Ніт. Мабуть, і моряки не моляться так щиро, як оця бідна дітвора. Єсть і такі, що, ввійшовши в клас, б'ють поклони, щоб Господь помилував. А вже як читають, Царю Небесний, той перед смертю щиріше не помолишся. Прочитали молитву. Учитель тільки кивнув, це вже мали за знак, що сердитий, і примічали, як же скаже він, «садіттесь», то з душі, як вітер повіє, як скаже, сядьте, то трохи відійде, а не зовсім. А як же тільки махне рукою або головою кивне, то всі позавмирають. А оце лиш головою кивнув. Горе ж нам, подумав кожен третьокласник, та жоден жодною міною цього не показав. Всі повнурювались в книжечку і ніче Черк, щоб котрий або плечем здвигнув, або що, як статуї сидять. А учитель походив по класі і до цензора-спекулятора. спекулятора. Єсть різки? Єсть, відказує той. Спекулятори назнача сам учитель кого ледачого та здорового. Цей уже не боїться, що битимуть, бо їх ніколи і не спрашують, і тільки зна він, що різок наготовити. Вони в класі старшинують, і їм ніхто нічого, бо кожен боїться, а ну ж дума, розсердю, то відразу до самого серця добере. Нарізки там складались, кожен пошагу. А давали й побільше, щоб придобритись цензурові. Це звалось кубанадать. Та Кубан все одно, що й хабар, то його і перейменували. Замість кубана стали давати приїзного, то від'їзнову. І рідко такий знайдеться, щоб не дав, а ще рідше такий, щоб не старався підлизатись до цензора. І вони там голова в класі: Як з'їдуться писати, то цензор ходить по парти. Ану мені, перця, ану мені, і другий сам не має чим писати, а йому віддасть. Або чорнило проси. навіть диктурою не відмовишся, щоб не з чорнило дітвора, напиха ба, в каламар, і вже робить пером, щоб видушить, наче і вмочив. Оце і є диктура, то, кажу, й вона не спасе. А ти. каже цензор, — не даси. То я дав би, тільки бачиш диктура в мене. То він візьме, витягне і видушить диктуру. А відкажеш, то зараз пізнаєш, з ким діло маєш. Хіба ж ти, каже, в мої руки не попадешся, для таких цензори особні різки плетуть. Що як урве, то зразу кров'ю спливеш. А на кого добрий, то також особні. З кінця дерева повийма, що тільки лико зостанеться, і тим б'є. То як таки цуратись такого чоловіка, а ще коли там, як смерть тебе не мине, так не минеш в спекуляторських рук. А спекулятори за кожен раз, як учитель пита, чиїсь різки, вже так і ждуть свого ворога і конче мигне йому. Ось я тобі! Бо вже значить, що не до жартів іде, коли аж питається. І на цей раз відказав він: Єсть! І мигнув то одному, то другому, а до Люборацького аж кулак стіпив. Цей не дав йому яблука, та ще як тоді став підхвалюватись, злаяв катом та гицлем. Таке в них прозвище. Та дарма. Антосю вже починав боятися різки і вчився, аж не тямився. Чи є упражнення погане, то стоїть з самого верху. Там все лучі та й лучі. Учитель перебирать упражнення і віддає поряду, та як віддає, кого бити, то упражнення летить під поріг, а за ним ідеє той, чиє воно. А там відомо, що розтягнуть неборака. От б'ють та й б'ють, рідко кому впалю з десяток. От і до Антося дійшло. Любарацький. гукнув учитель. Антосю піднявся на ноги і стоїть ні живий, ні мертвий. Цензор вже поморгує, а учитель мовчки переглянув і кинув очі. «Лучше старайся, каже, а сам гукнув на другого і обернувся очима в другу сторону. Антосю схопив тітрать на люту, поклонився учителеві. І як цей обернувся, дав дулю цензуру. Господин учитель, заговорив цензур. «Люборадський дулі дає!» Що ти робиш, Люборадський?» – гукнув учитель. Нет, господин учитель, він врет. Спросіть у учеников. Врет, вот, врет, воріт, ворет, заговорив увесь клас. А найбільше ті, що вже мали упражнення на руках. Ці вже на цей раз різки не боялись, як упражнення роздають. То так і клас пройде, то й загули. Цензор щось почав балакать, та учитель не зважав, то він замовчав, тільки головою похитав. Не помстившись тепер, він не хотів свого дарувати і почав, як там кажуть, гонити. Став рити, як мога, аби таки вибили. Третій клас виходив вікнами в садок, то учитель було і перегнеться за вікно. Тут той лахва для школи. Один по-другому встають, і кожен читать з книжки, дочита один, то встає другий, читає, а учитель там собі за вікном як же другий читає, то нічого, а Антося, хоч і без книжки говорить, та цензор гука. Люборецький, чого ти читаєш? То учитель почує і собі озветься. Ти зачем читаєш? Ні, господин учитель, то він врет. От, вислушайте мене. Учитель вислухає і нічого. Ця гонитва багато помогла Антосіві, бо він, хоч і не дуже бояв бійки, та постановив таки на своєму поставити, щоб не вибили, і вчився з немочі.